Доброго ранку, 9 в Україні. СТН про найважливіші новини ранку п'ятниці. У студії працює Олександра Роздорожна. У Шевченківському райсуді Києва має розпочатись засідання щодо обрання запобіжного заходу Надії Савченко. Напередодні підозру затримані депутатці вручив особисто генпрокурор Юрій Луценко. Ніч Савченко провела у слідчому ізоляторі. Зараз у приміщенні суду працює наш журналіст Богдан Бур'яненко. Він з нами на прямому зв'язку. І пропонуємо подивитися, що саме зараз відбувається у приміщенні Шевченківського районного суду. Вітаю, Сашо. Власне, ми бачимо, що журналісти починають заходити до зали. Втім, через те, що зала досить невелика, оператори будуть окремо, журналісти будуть окремо. Наразі вже судді мають бути обрані. Засідання орієнтовно має розпочатися о 10-й. Принаймні, так про це кажуть адвокати Надії Савченко. Хоча попередньо вони заявляли про те, що о 9-й ранку має розпочатися засідання. Нагадаю, власне, суд має обрати сьогодні запобіжний захід Надії Савченко. Прокуратура просить, аби Надія Савченко отримала її під вартою. Депутати інкримінують вчинення дій з метою насильницького повалення конституційного ладу та захоплення державної влади, а також посягання на життя державного чи громадського діяча. Студія. Дякую, Богдан. Будемо стежити за подробицями разом із вами, з нашою знімальною групою. Нагадаю, Шевченківський райсуд Києва сьогодні має обрати запобіжний захід депутату Надії Савченко. Орієнтовно засідання має розпочатись о 10-й ранку. Нагадаю, у четвер Верховна Рада дала згоду Генпрокуратурі на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата Надії Савченко. У парламенті генпрокурор продемонстрував депутатам відеодокази причетності Надії до підготовки терактів у столиці та її прямого зв'язку з лідером ДНР. А після голосування Савченко залишила свою картку працівникам апарату Верховної Ради і вийшла з будівлі парламенту. Одразу після цього слідчий СБУ повідомив їй про підозру у підготовці теракту в Києві, вручив пам'ятку підозрюваної особи та запропонував пройти до управління СБУ для складання протоколу затримання. На арешт Надії Савченко відреагував і президент. На своїй сторінці у Фейсбуці Петро Порошенко подякував працівникам СБУ і Генпрокуратури за запобігання масовим терактам і викриття російської спецоперації. Палата представників Конгресу США схвалила надання Україні допомоги в понад 620 мільйонів доларів. Про це йдеться на сторінці посольства України у США у Фейсбуці. Згідно з консолідованим законом про асигнування, Україна має отримати 200 мільйонів доларів для військово-технічної допомоги, що на 50 мільйонів більше, ніж торік. Гроші спрямують на підготовку військових, надання військової техніки та спорядження, летальної зброї оборонного характеру, іншого оснащення і послуг військового призначення. Документ ще має підписати президент США Дональд Трамп. Другу добу на Донбасі бойовики дотримуються режиму тиші. Протягом минулої доби у штабі АТО не зафіксували жодного ворожого обстрілу. Українські військові продовжують неухильно дотримуватися перемир'я. Ситуація на лінії розмежування сторін перебуває під надійним контролем наших захисників. У Києві чоловік намагався обміняти 11 тисяч фальшивих доларів. Столичні правоохоронці затримали 25-річного киянина на гарячому в пункті обміну валют. Правоохоронці встановили, що чоловік через мережу інтернет домовився із власником пункту обміняти іноземну валюту на гривні. Під час операції зловмисник передав касиру 11 тисяч доларів, упакованих банківським способом. Однак, як виявилося, лише частини з купюр були справжніми, а решта – високоякісна підробка. Коли касир запідозрив, що гроші не справжні, то намагався затримати шахрая. Той почав тікати, але його затримали поліцейські, яких вчасно викликав підприємець. Фальшиві гроші передали на експертизу. На червоній гілці метро близько 8 ранку зламався поїзд. Через це рух на Святошинсько-Броварській лінії підземки було тимчасово змінено. Деякий час не було сполучення між станціями метро Хрещатик та Арсенальна. Утім, наразі рух метро червоною гілкою повністю відновили. Мер Києва із візитом у Берліні. Віталій Кличко підписав меморандум із німецькою компанією про співпрацю в сфері розвитку смарт-сіті. Йдеться про співробітництво в галузі переведення інформації у цифровий формат. Європейська компанія, з якою мер Києва підписав меморандум, має більш ніж 10-річний досвід роботи. Надає консультативні послуги у сферах регіонального розвитку, розвитку цифрової інфраструктури, мобільності, енергетики та освіти.
Міські депутати ухвалили у першому читанні антикорупційну програму. За словами секретаря Київради Володимира Прокопєва, визначили 17 корупційних ризиків із високим рівнем та стільки ж із середнім показником. Крім того, депутати проголосували за облаштування пішохідної зони на Алеї Героїв Небесної Сотні, а також ухвалили рішення про списання понад мільярду гривень боргу перед державою. Це гроші, які місто вклало в будівництво Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Підтримала Київрада також збільшення статуту «Київтеплоенерго» до понад мільярду гривень для того, аби в подальшому перебрати функції «Київенерго». Це кошти на знову такі ресурси, матеріали, спеціальну техніку, заробітну платню, на розрахунки за газ в першу чергу, на сервісне обслуговування, комунікаційне, серверне і так далі, тобто операційні витрати. Ну і, звичайно, це забезпечення робочих місць для людей, які як ліквідовують аварії, так і займаються там плановими роботами і організовують роботу підприємства. А ще Київрада присвоїла аеропорту Київ ім'я видатного авіаконструктора Ігоря Сікорського. Доповідач із цього питання, заступник голови КМДА Олексій Резніков, зазначив, що було пройдено усі процедури щодо присвоєння летовищу нової назви. На це була згода трудового колективу, комісії з питань найменувань і громадськості. Тож відтепер аеропорт носитиме назву КП «Міжнародний аеропорт Київ» Жуляни імені Ігоря Сікорського. Майже 40 тисяч українців хворіють на туберкульоз. Із них близько 8 тисяч – невиліковні. В Україні планують запровадити комплексний підхід протидії туберкульозу. Про це повідомила заступниця міністра охорони здоров'я Ольга Стефанишина. За її словами, незабаром мають ухвалити національну програму боротьби з туберкульозом. Повністю зміниться підхід до пацієнтів. Крім стаціонарного, запровадять ще амбулаторну форму лікування. Лікуватимуть пацієнтів, як і зараз, повністю за державний кошт. Аби привернути увагу до проблеми туберкульозу, у червоний колір підсвітили будівлю Верховної Ради. Символічно там з'явився надпис «Подолаємо туберкульоз разом». А біля стін Ради розмістили частину фотовиставки, присвячену хворим на туберкульоз та тим, що подолали недугу. Уряд забезпечує уже другий рік поспіль 100% потребу в ліках в таких пацієнтів. І цього року виділено 650 мільйонів гривень на лікування туберкульозу. Цих грошей повністю достатньо для того, щоб лікувати хворих, в тому числі новітніми методами лікування. Чому ми говоримо зараз про запровадження амбулаторної моделі лікування? Передусім, це те, що така модель є безпечною. Сучасні методи лікування дозволяють ліквідувати бактеріовиділення протягом 2 тижнів, а в деяких випадках і протягом 3 днів від моменту, від початку їх застосування. Головні благодійники та благодійниці. У Києві за щорічною традицією вже в 11-те нагородили переможців національного конкурсу «Благодійна Україна». Як символ та нагорода за пожертви учасникам-переможцям у кожній номінації дарують бурштинового янгола добра. Цей рік відзначився рекордною кількістю заявок на участь, їх кількість перевищила 1000. Лауреати з усієї України та різних куточків планети цьогоріч представлені у 21 номінації – колективних, індивідуальних та спеціальних. Серед них молодіжна та дитяча благодійність, всеукраїнська благодійність, колективне волонтерство, благодійність великого бізнесу, номинула нагорода за доброчинність і наших колег. Цьогоріч соціальне ток-шоу «Місто добра» на телеканалі «Київ» посіло 2-е місце. Проєкт «Місто добра», відзнаку, за який ми отримали сьогодні на конкурсі «Благодійна Україна», ми почали будувати вже понад 3,5-4 роки тому. Це була ініціатива благодійного фонду «Життя з надлишком», спонсорів та партнерів та саме телеканалу «Київ». Проект розказує про тих людей, які потребують допомоги, і про тих людей, яким, власне, ми можемо допомогти. Ця нагорода не випадкова, тому що творча група програми «Місто добра» – це унікальні люди, які роблять це не просто тому, що це їхня професія, а роблять це з душею. В нас рекордна кількість заявок. В нас на 30% більше заявок, 1052, ніж в минулому році. Люди набагато активніше і набагато відкритіше почали займатися волонтерством і благодійністю.
З понеділка школярі підуть на весняні канікули. Традиційно в Україні вони припадають на останній тиждень березня. Цьогоріч канікули триватимуть з 26 березня по 1 квітня включно. А навчальний процес відновиться 2 квітня. Вже через 5 днів навчання розпочнуться і вихідні на Великдень. Додатковим вихідним буде 9 квітня, тож учні відпочиватимуть 3 дні поспіль уже разом із дорослими. Зазначу, що дати канікул тільки рекомендується Міністерством освіти, а остаточне рішення про терміни та тривалість канікул ухвалюють навчальні заклади. На цю годину в мене все із новин. Більше про важливе життя країни та столиці не пропустіть о 13:00. До зустрічі.